Танюш. Ранковий час. Радіо Миколаїв 92 FM. До ефіру вже підготувались креативні та енергійні ведучі Денис та Світлана. Доброго ранку, шановні слухачі, в ефірі Радіо Миколаїв. У студії Світлана Вовк та Денис Бобков. За операторським пультом Олена Кисляк. І ми розпочинаємо нашу програму на всі 100 ранок. Прямий ефір їх лише бадьорить. Бувають, звісно, такі моменти, коли тут прямий ефір, мама слухає. А так, в принципі, ні, вже немає такого. Ну, мабуть, з кожним разом легше і легше, але все ж таки трішки хвилювання є. Мабуть, без нього було б... Не так цікаво. Не так цікаво, так. Робота на радіо – це безцінний досвід. По-перше, ти спілкуєшся з цікавими людьми. Немає оцієї нудної, знаєте, коли це робота, де там бумажки шуршиш, щось продаєш. Хоча в нас теж є папери. Це цікава робота. Ти завжди розвиваєшся, ти завжди у центрі всіх заходів, тому що ти маєш знати все. Ну, це класно. Вони завжди поза кадром. Глядачі чують тільки їхні голоси. Та невже ви думаєте, що радіоведучі не стежать за своєю зовнішністю? Якщо я там одягну якусь незрозумілу там кофтинку, буду думати, боже, що я оце надягла, а тут ще слухачі телефонують, хтось до нас прийшов у гості, а я незрозуміло, як одягнути. Ну, що то буде таке? То не файно. Не кожен охоче може бути ведучим. Професія вимагає оперативності, впевненості, обізнаності та мати неабиякі знання психології. Коли ми в прямому ефірі, потрібно вміти відповісти на незручні питання. Часто телефонують люди і ставлять питання далекі від теми. Що робити? Просто потрібно якось так, м'яко відповісти, що ну так склалося, це життя. Ну і головне, боліти своєю справою, любити її. Цим має бути. Радіо має охопити великий спектр, тобто воно має і проінформувати людину, має її якось розважити, донести якісь думки, можливо, чи взагалі щось описати, якісь цікаві події, які відбувалися у нашому місті, або не тільки. Аби відволіктись від серйозності, на згадку про ранкових гостей наші ведучі вигадали лист побажань. До нас приходять, звісно, цікаві люди, і ми змушуємо їх написати. Ну, що ви змушуємо, навіть коли вони бачать, о, прикольно, але тут же місця немає, вам потрібно було такий величезний так, банер робити. Запропонували і мені написати побажання. Я з превеликим задоволенням запишу. А ви зустрічайте Світлану та Дениса вже в нашій студії. Отож, дозвольте, ми вам представимо. Світлана Вовк, Денис Бобков, радіоведучі, редактори редакції радіо. Доброго ранку. Ми просимо і вас так само долучитися до нашого гостя по скайп-зв'язку, як так. Ми анонсували, як ми обіцяли. Андрій Любич, радіоведучий із Києва сьогодні долучається до нашої розмови. Уже з нами на скайп-зв'язку. Привітає нас сьогодні з Днем Радіо. Доброго ранку, Андрій. Добрий ранок. А ви що, мене бачите? Доброго ранку. Що? Ви мене бачите, так? Ну, безумовно, інакше просто не може бути. Ми вас вітаємо з Днем Радіо. Ви так само можете долучитися і привітати наших радійників у студії так, і всіх, хто до цього причетний, ось до цього свята. Будь ласка, вам слово. А я не готувався, я думав, що ви телебачення, вас не треба вітати. Радійників? Ну, знаєте, як... Добре, тоді так скажу. Якщо там у мами день народження, то вітають доньку, так? І я вас тоді теж вітаю, бо начебто ж радіо – це старша сестра, чи донька, чи хтось там, чи матір. А може син? Ні, ну радіо ж раніше з'явилося, тоді мама виходить, чи тато. Ну давайте тато краще. То я вітаю вас, як дітей, радіо, з тим радіо, щоб у вас було все добре, творча сила, тощо. Всього вам найкращого.
Ви радіоведучий на радіо «Культура», науково-освітня редакція. Розкажіть про ваші проекти, про напрям. Так само ми ще знаємо, що ви ведете ранкове шоу. Розкажіть нам, поділіться своїм досвідом роботи. Будь ласочка. Ну, досвід роботи. Взагалі, знаєте, зараз питання дуже, мені здається, актуальне. Навіщо, в принципі, потрібне радіо і чи потрібно воно взагалі? Так. Як на мене, то потрібно 100%. Через те, що ніхто не скажімо, радіоли в машині чи для матусі, що ранку купує кашу для малюка, вона не буде ходити з телевізором, вона буде купити радіо. Це до того, що радіо живе і жити буде. Мої проєкти займаються, як ви вже сказали, науково-освітніми штуками на радіо «Культура». Воно, я вам скажу так, на жаль, у нас не є популярним. Не через мене, не через «Культуру», а те, що у нас мало кому цікаво. Ми не BBC, але ми до того тяжіємо, щоб бути BBC. Це дуже важливо, але чомусь нашим не цікаво. І моє завдання, так само, як можливо, і вам, буде так, щоб наука, культура і освіта були цікавими. Для молодих людей, а не для бабусів. Що ж для цього зробити тоді потрібно? Чого не вистачає українському радіо? Щоб це було цікаво не лише бабусям, а синочкам і дочкам. Орієнтуватися на слухання. Тобто я перед тим, як сідаю в ефір, розумію, що я хочу, щоб те, що я зараз буду казати, щоб було цікаво не тільки моїй бабусі, щоб було цікаво людям, яким, умовно кажучи, як нам з вами по 18. Розумієте? Орієнтуватися на слухача, дивитися, хто по ту сторону мікрофона. Слухайте, розкажіть трошки детально про ваші проекти, саме конкретно, от на кого націлені, що обговорюєте, які програми. Ну, особисто, так, в мене тут ремонт, я перепрошую, всякі штуки болтаються. Не страшно. Дуже гарна стіна. В мене особисто, дякую, вклеїли в неділю. В мене соціалка, називається передача «Твій час». І все, що пов'язано, ну, я відштовхуюсь від інформаційного приводу. Скажімо, там, я перепрошую, 10 зґвалтували дівчинку на Донеччині чи на Черкасі. І от ми про це говоримо, всі чіпляють проблеми, які до цього дотичні. Чому? Булінг. Всякі оці штуки, що дитяча жорстокість. Далі, хтось обкурився, помер. Ми беремо родичів цих, хто обкурився, помер. Чому ви курите? Дитячий алкоголізм. Ну, тобто, соціальні штуки. Також в нашій редакції є так званий науковий блок. Дівчинка Оля Вернигоренко, вона сидить в прямому ефірі, розказує, запрошує науковців, українські якісь винаходи. Тобто, це суто такий науковий напрям роботи. Є музична освіта, є психологічна освіта, тобто поділені всі передачі на блоки відповідно до напрямків, які можуть бути в освіті і науці. Слухайте, нічого собі, да. Ну і давайте трошки, я думаю, якихось порад для наших початківців. От скажіть, чи дійсно радіоведучим бути легше, ніж телеведучим? І, можливо, якісь поради для початківців, на що їм треба? Давайте так, це міф чи правда, що радіоведучим легше, бо їх ніхто не бачить? Ну, звичайно, бачать, але все ж таки. Розумію, питання зрозумів. Я, в мене на телебаченні досвід є також, я вам скажу, що на телебаченні працювати значно легше, в якому сенсі. Ти прийшов, до тебе підбіг гример, адміністратор привів гостя, камери на тебе налаштували, ти 50-50, ти просто сидиш як король, виходиш в ефір. На радіо ти маєш робити землі все. Ти і зустрів, ти і написав, ти і журналіст, ти і 50-50. В цьому контексті трошки багато. Поради початківцям, працюйте над голосом, обов'язково, бо голос – то є наше все, і вас, як телеведучих, і нас, як радіоведучих. Бо, перепрошую, буває таке, що ти вмикаєш, і ти не розумієш, хто говорить чи ведучий. Має бути дикція, має бути поставлений голос. Ну, от така порада – це єдине що. І, знову ж таки, орієнтуватись на те, для кого ви робите продукт. На що це все робиться? Для кого, на якого аудиторію? І наостанок, коротенько, радіо вашої мрії. Радіо моєї мрії? Ну, як? Я заходжу. Тут якась, я не знаю, ну, у нас, розумієте, у нас основна проблема нашого радіо – це апаратура, яка вже, перепрошую, трохи застарівша. Значить, я мрію, щоб колись у нас була краща апаратура, і я за симбіоз радіо і телебачення, щоб ми були разом. Слухайте, я думаю, ми теж будемо раді. Обов'язково, так і буде. Ми вам щиро дякуємо, що долучилися. Ще раз вітаємо вас зі святом, дійсно. Приєдналися до вас, позвонили.
знайшли нам хвилинку, бо я знаю, ви теж тільки-но вийшли з ефіру. Так. Я що? А? З ефіру. Дякуємо вам. Дякуємо, гарного вам продовження дня. Все добре, долучайтесь до нас іще. Цьом вам в Київ. До побачення. Кажіть, ви щось хочете сказати? Ні, все. Я все вже сказав. Все. Все, гарного дня вам. Дякую, всього найкращого. До побачення. З Днем Радіо. Так. Ось так. Ви поспілкувалися, да, дійсно, із радійниками з Києва. Ви почули так поради, бо ви у нас, так можна сказати, початківці. Да, дійсно, у нас зараз в ефірі, ми нагадуємо, Світлана Вовк і Денис Бабков, радіоведучі. Наші, рідненькі, миколаївські, з якими ви прокидаєтесь щоранку, якщо слухаєте, когось бачите. Отож, що? Поїхали. Так, ти залишаєшся зі мною? Я думаю, я залишуся з тобою. Ну, добре. Там пара тут, пара, будемо так працювати сьогодні. Пара. Дивіться, розкажіть про проекти, над якими ви працюєте на радіо. От ми в сюжеті трішечки розібралися, як ви потрапили, що радіо вас захопило. А от взагалі ви уявляли себе коли-небудь у цій ролі? От інколи там хтось мріє бути вчителем, він ним став. От як у вас в цьому сенсі? Ну, взагалі я з дитинства мріяв стати ведучим або репортером, або журналістом, щось таке. От. Але уявити, що я буду працювати на радіо, не міг, чесно. Гадав, що це буде телебачення. Світлана. Знаєте, ким я тільки не хотіла бути, ким я тільки не працювала. Колись навіть і на стюардесу подавала, і дивилася курси радіоведучої. А потім так склалися зірки, що все ж таки так, зараз я радіоведуча, я цьому безмежно радію. Ну, просто я знаю цих друзів наших, я споглядаю за їх фейсбучним життям, особливо за Світланою. Ти бачиш, дівчина дійсно дуже енергійна. Де тільки не побачиш пост, там Світлана була, там десь вже бачила. Десь... Мобільність наше все. Так, слухайте, круто. Давайте трошки, можливо, про проекти, які зараз у вас існують. От такі, бо я знаю, що ти буваєш і окремо ведеш, не в парі. Так, от трошки розкажіть про ваші проекти на радіо. Ну, у вас там є редакція, от ви редактори на радіо, от розказуєте. Ми і редактори, і ведучі, як казав наш колега з Києва, ми робимо все. Так. Так, тільки не прибираємо. От, всяке буває. Ну, почнемо з того, що у нас є цикл таких програм, це на всі 100. Вони діляться на ранок і на день, тобто ми двічі на день виходимо у прямий ефір. От, це майже година. З 7 до 8. Так, там соціально-політичні... То ви нас розумієте. Так, звісно. Так, як ніхто інший. З 7 по 8 це соціально-політична така тематика. Потім у нас ще з Світланою є також спільний проект, це M-Time, музично-розважальна програма. Потім ще у нас є Світланою ще один спільний проект, це мистецька палітра. Все про мистецтво, те, що цікавеньке назбиралося протягом останнього часу. Тобто такий симбіоз, і мистецтво, і музика. Що вам ближче, що вам цікавіше? От Денисе, Світлану. Мені ще окремо, це вже моє таке дитятко, Ex Libris. Це програма про літературу, і, мабуть, вона мені найближче до серця така. Найлегше дається, так? Ну так, мені дійсно її легко робити, тому що я запрошую дійсно цікавих людей, цікавих особистостей, це поети, це викладачі, ну, ця програма ще нова, тому є тільки пару випісків. Світлана. Так, в мене теж є проекти, власне, це особистий портрет, дуже цікаві особистості і постаті до мене приходять. Крім того, ще дивовижне поруч. Саме там я знаходжу інформацію, яка є цікавою не тільки для миколаївців, але й для всього світу. Але все ж таки хочеться, щоб миколаївців там було більше. Ось, то намагаюся знайти дивовижне, адже воно дійсно поруч. Слухайте, ну а от дійсно, як ви, наприклад, виходите на свої гості, на своїх, от, з ким спілкуєтесь, от поетів, там, особистостей цікавих, через знайомих, чи, можливо, якось самі їх знаєте? Це, ну, і чому, ну, і питання таке, і чому ви дійсно думаєте, ну, вирішуєте їх взяти до себе в програму? От який критерій, можливо, є? Ну, я вважаю, що якщо ця людина стосується, наприклад, якоїсь теми, яка зараз, так би мовити, на вухах у людях, на вустах, от, тоді, ну, звісно, її потрібно запросити. Наприклад, зараз іде Миколаєві про громадський бюджет.
Так. Угу. Ну, ви ж знаєте. Всі знають. Звісно, ми запрошуємо людей, які до цього якось причетні, чи то організатори, чи то люди, які виставляють свої проекти. От. Ну, тобто їх не можна не запросити в таких випадках. Потім, ну, звісно, допомагає інтернет, Фейсбук. Ну і знайомі, декотрі підказують, наприклад, ось це цікава людина, візьми її до себе на програму. Тобто ми намагаємося більш актуальних і цікавих людей брати. Ми стежимо, що відбувається в світі. Світлана, от таке запитання, продовжуючи тему з Андрієм, що там на радіо складніше, а тут гримери легше. Здається, що сів за мікрофон і поїхали, ніхто тебе не бачить, можеш там щось і задуматися, і щось доторкнутися. Як це воно бути володаркою ефіру? От сіли, да, розпочалося шоу, як це воно, розкажіть. От. Чи дійсно ви погоджуєтеся з Андрієм, що нам на телебаченні легше? Чи що? От міф чи правда? Ну, все ж таки, дійсно, я вважаю, що в кожній професії є власні складнощі. Ось, але те, що нам ми сіли і нічого не робимо, тільки розмовляємо, ну, то є дійсно міф. Міф, друзі. Так. Так, не вірте усьому, так? Ну, можливо, якісь... А ще інколи в нас є гості, котрі приходять, ставлять свій мобільний і прямий ефір в Інстаграм та Фейсбук. Ну, так, як, так, тут можна не готуватися. Інколи теж знімає канал. От, да, йдемо з кроком за кроком, зараз ці прямі трансляції, тому це вже дійсно, що вас ніхто не бачить, неправда. Скажіть, все ж таки, якісь неординарні випадки під час прямих ефірів? От у нас вони очевидні, у вас вони якось на слух очевидні. От розкажіть про свої казуси, тому що вони є, ну це 100%. От я вже по посмішці вашій бачу, що... Ну, можна сказати, що декотрі гості не розуміють на всі 100%, що вони знаходяться у прямому ефірі. І все, що вони скажуть, це не буде якось відредаговано чи ще щось. Все, що вони сказали, це виходить у прямий ефір. Тобто, ну, звісно, бувають такі казуси, коли людина вживає, ну, не те, щоб не цензурну лексику, але близько до того. Потім є у нас ще такий прикол, у нас стіл і там мікрофони. І коли... Вони дуже чутливі. Так? Ну, люди, коли жестикулюють, так. Свої рухи. Вони б'ють по столу, і це дуже чути в ефірі. Ну, це таке основне, можна сказати. То у вас там треба слідкувати за усім, навіть за рухами, щоб зайвий раз щось не стукнути, щоб не почули так, в ефірі. Потрібно себе контролювати. А от буває таке, що там оголосили, може, якась там музика, от, наприклад, програма, да, ваша музична, і тут все пропало, там звук. Як виходити з такої ситуації, що робити, якщо вас, ну, от такі казуси, от що робити? У нас, якщо у нас чорний екран буде, якщо щось не те трапиться, а у вас? Ну, я особисто ще не потрапляв на такі випадки, так, у нас... Мабуть, нам щастить. Все працює. Слухайте, і таке питання, хотіли б якось спробувати себе в іншій ролі? Не радіоведучими там, а може телеведучими, так? Тели, от давайте обміняємося з вами на один день. От хотіли б взагалі, якщо серйозно, себе спробувати? Цікаво. Слухайте, я думала, треба спробувати. У нас же є пара на пару. Пара на пару. Давайте не сьогодні. Ми сьогодні не готові бути радіоведучими. Бачимо ваші навушники. Я думаю, згодом ми домовимося, і наші глядачі теж дізнаються через анонси у соціальних мережах. Я думаю, будемо постити не тільки ми, а будуть і наші колеги сьогодні, наша інша зіркова пара така радіоведучих. Я думаю, всі дізнаються, що ми обміняємось. І це почують у ефірах. І от я питала Андрію, радіо вашої мрії, тому що молоді, позитивні, ми вже так робимо цю історію, якісь нові ідеї, якісь експерименти, от радіо вашої мрії. Ну, мені здається, все впирається у фінансування, як би це прикро не звучало, але ну, це так, дійсно. Наш колега з Києва казав, що апаратура застаріла. Угу. Ну, звісно, якби було фінансування на всі 100%, як воно має бути, угу, то і апаратура була б нова, і навушники крутіші, і взагалі. Ну, якось було б легше, і були б гроші на рекламу, наприклад. Це теж такий плюс. Слухайте, ну і давайте нашим глядачам ще раз нагадаємо, на якій хвилі вас слухати, о якій годині ми можемо почути Світлану Вовк і Дениса Бобкова. Хвиля 92 і 0 FM. А в Первомайську 105,9. Отак, ще й різниця, так. О якій годині? Ну, якщо вмикайте, це на всі 100, захочете, то, звісно, 7 ранку, якщо це на всі 100. Угу.
Отож, слухайте радіо, дивіться телебачення, і буде в нас такий симбіоз радійників, медійників і телебачення. Дякуємо вам, вітаємо вас ще раз святом. Світлана Вовк, Денис Бобков, радіоведучі, цього ранку завітали до нас. Так, з ранкового шоу на ранкове шоу. Сьогодні ви могли їх і чути, і бачити. Дякуємо вам. Натхнення, нових цікавих проєктів ми будемо чекати і слідкувати.